Це команда «Північ». Її учасники стартують від села Петриків. Граната! Граната! Три секунди маємо. Також падаємо, закриваємо вуха руками, відкриваємо рот, щоб не пішла кров. Також ми п'ятки прижимаємо максимально до землі і ноги разом. Навчання, попередження учасників райду заради їхньої безпеки в майбутньому. За словами керівниці команди «Північ» Олександри Соколовської, під час змагань на ділянках дороги в засідках може чекати диверсійна група. Завдання загону – зреагувати. Далі учасники йтимуть до Теребовлянського лісу. Богдан Будковський їх інструктує. Ваше бойове завдання. Сьогодні ви маєте зробити марш-кидок в сторону Теребовлянського лісу, пройти загалом близько 25 кілометрів. Ну, це залежить від того, як ви будете рухатися по карті. Якщо диверсанти поранять двох-трьох страйкбольною кулькою в ногу або в руку, то команду позбавляють балів, каже Богдан Будковський. Це другий день змагань у Теребовлянському лісі поблизу піщаного кар'єру. Сьогодні буде бій за прапор і у ньому будуть брати участь дві команди. Голова всеукраїнської молодіжної організації «Сокіл» Юрій Черкашин розповідає про стяг, за який боротимуться команди. Битва за стяг, за бойовий прапор, який висів на позиціях Луганської області в 93-й механізованій бригаді. Це для того, щоб молодь освоювала військову науку. Це команда диверсантів. Вони розробляють стратегію гри. Їх завдання – не дати захопити стяг групам, які просуваються рейдом до піщаного кар'єру, розповідає Максим Кузів. У нас близько 10-15 осіб. Ну і крім того, так само, може, не трошки більше ще є груп, які мають нас атакувати і, в принципі, забрати наш прапор. Максимально вдягнутися реалістично, тобто, щоб вони відчували, що це таке, що до чого. Тут є турнікет медичний, також підсумок, в якому знаходяться додаткові кульки. Команда «Північ» рухається до місця зіткнення. Завдання – зробити це максимально непомітно, каже учасниця Надія Дзяд. Ми прямуємо на зустріч із іншою групою, яка називається «Нас Південь». Ми маємо зараз зібратися, обговорити точно нашу стратегію, і тоді ця стратегія має нас привести до перемоги. Бій за прапор у піщаному кар'єрі тривав півтори години. Перемогла команда диверсантів. Об'єднані групи «Північ» і «Південь» так і не змогли отримати прапор, повідомив Богдан Будковський. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.